Якщо б ми з вами не почали говорити про сіль в той час, коли це дійсно сталося, а коли я почув перший дзвінок від журналіста, я зрозумів, що зараз почнеться паніка. Хоча для того, щоб ми забезпечили Україну солью по нормальній ціні, не по 50-60 гривень, а по 25, яка б дійсно коштувала б в магазинах та на ринках, можливо, було б потрібно десь 2-3 тижні, щоб просто бізнес зробив ту справу, яка була потрібна. Але виник дефіцит, і зараз ми дійсно не знаємо, коли ми зможемо заповнити, оскільки скільки б зараз не привозили солі за кордону, а її зараз привозять з різних країн. І щоб ви розуміли, ціна за якою за кордоном український бізнес купує кам'яну сіль, становить від 12 до 15 гривень за кілограм. А морської солі дорожче 20-25 гривень, але з доставкою в Україну це може коштувати 25. Але вибачте, коли всі чекають, коли привезуть, то дійсно її ціна зростає до 50-60. Так що той випадок, коли ми самі, на жаль, вимушені жалкувати про те, що ми робимо.